Це відео зняли перехожі полтавці. На ньому колишній будинок дворянського зібрання на Соборності 31. Дим ішов з-під даху будівлі. Вона йде на гору витяжка, вона ж до попілля йде. І там йде як витяжка, щось готове, пар, виходить з неї такий пар. Задимлення сталося близько 14-ї години. За словами речника рятувальників області Віталія Шкаревського, пожежників на місце події викликали полтавці, які в цей час перебували на зупинці. Люди помітили, які телефонували нам, що ніби з покрівлі йде, ніби дим. По прибуттю рятувальники з'ясували, що то там про якась виходить витяжка і виходив такий пар. І люди просто, ну, нічого такого загрози нічого не було. Тобто рятувальники не проводили ніяких там робіт. Рятувальники на місці осередку пожежі не виявили. Карина Москаленко, Миколенко, Полтавські телевізійні новини.